Доброго дня, пішліть ззаді, розкажу все. Цей будинок нам з церкви люди допомогли придбати, і тут, як бачите, ще треба багато чого робити. Ну, тут вже скупилися все, що треба. Це моя дружина, мої діти. Дружину звати Олена, це Костя і донька Юна. Олена і Максим разом 5 років. У Пологах в них був свій будинок. Російські військові обстріляли його. За 15 хвилин до того, як їхньою вулицею вперше проїхали росіяни, хижні встигли перебратися у підвал. Там вони провели більше 2 тижнів, розповідає Олена. Там в темному підвалі, коли він був так дуже тепло одягнений, і він майже не міг рухатись, йому було дуже важко там висадити. Юна ще так трохи краще, ми брали кольорові мілки, вони діти малювали, розмальовували стіни того бункеру. Максим показує, як зруйнували його місто окупанти. На цих кадрах обстріляний дитячий садок. Оце наша типографія, її спалили. Це теж в центрі міста, це від тероборони, що залишилось там. Бібліотека наша, це офіс, де працювала сестра дружини. Зруйноване, от теж будівля, людям біля дому упав снаряд. Було багато жахливих історій, коли в машинах наших сусідів сидів чоловік, і вони їхали по вулиці і прострілювали всі машини, колеса пробивали. І от сидів в машині чоловік, його просто вбило, випадково, можна так сказати. Зв'язку немає в місті, і машин також, якщо машин немає, то ти ж нікуди не вийдеш, нічого нікому не розповіси. Подружжя не знає, коли повернеться додому, бо в їхньому місті знищена інфраструктура, розграбовані магазини та установи. Тому поки, каже Максим, хижні лишатимуться тут, скільки зможуть, і облаштовуватимуть цей будинок. А це до свого тимчасового житла іде ще одна сім'я з Пологів. У квартирі, де вони будуть жити, зараз ремонт. Наталія розповідає, молодшого сина Даниїла вона народила за 10 днів до повномасштабного вторгнення російських військ. Ми дуже боялися взагалі спускатися з ним в якісь підвали чи йти в якісь сховища, тому що він маленький і в нього є проблеми з диханням, з легенями. І ми довго сиділи вдома. А вже коли почались такі бомбардування, які ми бачили, що вже в нас і хата тріщить, і ми, можливо, загинемо в нашій хаті, то ми пішли, не дивлячись вже ні на що з ним, у ці підвали. Під обстрілами вони зустріли і 5-й день народження старшого сина Марка, каже Наталя. Ми дуже його чекали, і ми, мабуть, навіть не хотіли казати йому в той день, напередодні, не хотіли казати, що йому завтра день народження, бо ми не мали можливості йому гарно його відсвяткувати. Але прийшли, це було 8 березня, прийшла моя сестра з мамою привітати мене і заодно привітати його, якби трошки раніше, бо ми не знали, чи ми побачимось 9-го. І вони прийшли і сказали, що тобі завтра день народження, ось тобі подарунки. Тому на ранок він вже чекав, що це його день народження. І вранці він каже, давай торт святкувати, а у нас не було торту. Але були свічки. І він каже, щось треба ж вставляти свічки. І каже, мама, а от там бабушка принесла пряники. Давай ми їх вставимо в пряники, це буде наш торт. Все необхідне для обох цих сімей шукає пастор Анатолій Якопчук. Каже, будинок знайшов через знайомого, а квартиру винайняв. Цей будинок, він так само не має ніяких лімітів. Тобто мій знайомий, навіть, можна сказати, друг, його тато вже в цьому будинку, і він сказав, що скільки потрібно в цьому будинку жити, скільки вони будуть жити. Тобто їх звідти ніхто виселяти не буде. Цю квартиру ми орендували, і ми домовилися, що ці кошти, які ми вкладаємо, вони будуть в рахунок оренди. Тобто скільки ми сюди вкладемо коштів, стільки буде оренда. Тобто, і далі ми будемо так само допомагати їм сплачувати оренду, якщо потрібно буде більше. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.